Національній гвардії України виповнився рік. З цієї нагоди грамотами нагородили кращих військовослужбовців підрозділу, які дислокуються у Тернополі. У складі батальйону – солдати строкової служби, офіцери, прапорщики. Протягом цього року резерв батальйону неодноразово виїжджав на виконання завдань у зоні АТО. На щастя, обійшлося без втрат, каже командир. Були ми в різних місцях, і в Донецькій області, в основному в Донецькій області. Найгарячіша точка перебування особового складу була – це населений пункт Мар'їнка Донецької області, де ми виконували бойові задачі. Зараз батальйон у повному складі в Тернополі. Однак вже під час наступної ротації у травні-червні вирушать знову на передову. Поки ж посилено готуються і несуть службу в обласному центрі. Охорона громадського порядку в місті Тернопіль, конвоювання спецконтингенту в судові установи міста Тернопіль – це апеляційний суд, це міськрайонний суд. Щодня хлопці виходять на службу зі зброєю, наражені на свою рідну небезпеку, скажімо так, на мирних територіях. Штатний офіцер Вадим Басистюк у цій військовій частині з 2011 року. За цей рік він двічі був у зоні АТО. В основному по охороні і забезпеченню охорони на блокпостах були залучені наш екіпаж БТР до виведення поранених військовослужбовців, які були спільні підрозділи по проходженню служби. В населених пунктах таких, як під Дебальцевим це було, і Лисичанськ, Константинівка, в таких от місцях. Свято військові відзначили скромно, згідно з уставом. Привітати захисників вітчизни приїхали представники духовенства та влади. Я щиро вітаю всіх вас святом Національної гвардії. Заношу молитви до Господа Бога за вас, за ваше здоров'я, за ваші сім'ї, за ваші родини, за тих солдатів, які там на передовій своїми грудями захищають цілісність нашої України, щоб той ворог не прийшов сюди до нас. Всі разом ми зараз робимо спільну справу. І спільна справа – це не є окремий якийсь елемент, наприклад, творення Національної гвардії або творення сучасної системи правоохоронних органів. Спільна справа – це зараз творення української держави зі всіма необхідними елементами. Елементами, які не будуть просто атрибутами, як уже було сказано, армія, яка була раніше просто атрибутом, наявним формально, якої насправді не було. Але елементів, які дозволять сформувати потужну систему національної безпеки нашої держави. Згадаємо події річної давнини, початок російсько-української війни. Тоді тисячі добровольців пішли на захист української держави. І першими, хто став на кордоні боронити українську державу, були добровольчі батальйони і бійці Національної гвардії. І саме за це велика вдячність, велика шана і повага.